Що ти зробив? Що ти дітей сюди привів? На центральній площі Дніпра скандал. Молитви та співи, колоритна масовка із середньовічним відтінком. Чого ж хочуть дивні мітингувальники? Ми молитися прийшли. У нас є обращення до государства. Ми за єдинство канонічної церкви, проти втручання держави в діла цих внутрішньоцерковних духовних питань. Хто заважає їм молитися в храмі? Навіщо роблять це на міській площі? І хто втручається у їхні справи? Пояснити не можуть. Натомість декого з містян незрозуміле дійство неабияк дратує. Начебто нічого, да? Молитва. Да? Але мета. Вони показують, що вони є, що вони московський патріархат, що київський патріархат наш, український, не має права на існування. За цими трьома бомжами, що виводять дідачок, використовують їх в цих ганебних, в цій меті ганебній. За ними йде Путін, посилає сюди для захисту оцих нікчем, якби. І тоді вже починається війна. Спочатку опоненти намагаються переспівати одне одного. Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці. Далі в хід ідуть кулаки, втручається поліція і припиняє бійку. В результаті штовханини одній дитині стає зле, хлопчина мало не втрачає свідомість. Викликають медиків, але їх, тільки уявіть, не пропускають свої ж. Візьміть дітей і відведіть в тіньок. Не дають з кулаками. Замість медичної допомоги, впевнені протестувальники, малого врятує молитва. Вони стоять під гарячим сонцем. Ми зараз є свідками того, що діти просто загинуть, помруть безпосередньо зараз. А вони теж молитвенники, вони воїни Христові, да. Вони з нами, вони в церкву водяться, да, дарував. А літні люди? Які? Ну, всі вони теж молитвенники, прихожані, храм, молятся, много літ. Лише за дві години жорстоких співів парафіянтики вмовляють забрати із сонця дітей і пенсіонерів. Далі, аби церковники не перетиналися з розлюченим людом, їх охороняли працівники поліції. Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ Иисус.